Ці дві чернігівські школи на Подусівці вщент знищили росіяни на початку повномасштабного вторгнення. Там, де колись було чути сміх та гамір дітей, тепер самі руїни. 18-та та 21-ша школи не підлягають відновленню. А відтак місто прийняло рішення про їхній демонтаж. За цю справу взялися представники ПРООН у межах постійної співпраці з Чернігівською міською радою. Партнери повністю профінансували роботи, а також обрали підрядну організацію, яка вже приступила до їх виконання. Спочатку робітники розбирали покрівлю, а зараз вже перейшли до механічного демонтажу будівель. Застосовується екскаватор руйнівник, застосовуються малі екскаватори, великі екскаватори, бачу, на 21-й школі. Тобто там такого формату будівельна техніка, ну і автомобілі вантажні. Це є роботи з підвищеною небезпекою. Фахівці розробляють для кожного об'єкту індивідуальний підхід. До цього вони працювали у приватному секторі Новоселівки, Товстолісу, Киселівки, де рашисти також наробили немало лиха. У чернігівських же школах представники підрядної організації виконують роботу невеликими групами. У кожного своє завдання. Обов'язковою умовою за регламентом від ПРООН є сортування сміття. Для цього залучені окремі працівники, які щодня перебирають сотні кілограмів будівельних відходів. Так як тут покрівля була зроблена з шиферу, це азбест. Він сортується в захисних костюмах повністю, в спеціальний спецодяг, респіратори, захисні окуляри. Люди сортують його по мішкам, і мішки запечатуються, запаковуються. Потім на спеціалізовану сміттєзвалище. Інше будівельне сміття – бетон, залізобетон, метал. То він іде на одне місце складування, а цегла і все остальне йде на інше. Деревина, пластик, скло – то вже йде зовсім на інше звалище. Роботи з демонтажу шкіл завершать до кінця червня. Зараз міська влада працює над розробкою проєкту будівництва нового освітнього закладу на Подусівці замість знищеної школи номер 21. Будівля зможе прийняти понад 1000 учнів. Також там планується створення бомбосховища за всіма сучасними стандартами. Щойно проєкт буде готовий, Чернігів активно шукатиме і залучатиме міжнародних партнерів для втілення його в життя.